справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Вітаю глядачів телеканалу ТВ4, в ефірі «Тернопільська погода». Чи знали ви, що дощ став причиною появи прогнозів погоди на радіо? Якось співвласник радіостанції потрапив під дощ. Після цього він заснував нову рубрику «Прогнозу погоди», в якій розповідалось про дощ декілька разів на день. А чи очікувати дощів в Тернополі та по області 22 лютого – дивіться далі. Прогноз погоди на 22 лютого. Область хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ та мокрий сніг, вдень без істотних опадів, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 3 до 8 градусів тепла. В місті хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ та мокрий сніг, вдень без істотних опадів, вночі та вранці на дорогах ожеледиться, вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вдень 5-7 градусів тепла. Попереду вихідні, тому бажаю вам провести час з рідними та весело відпочити. До зустрічі на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».